Щодня пішки через поле в школу, дитячий садочок або на роботу. Так тисячі людей живуть в цих новобудовах у передмісті Одеси. Формально висотки в області і місто не отримали в бюджет ні копійки за їх будівництво. Але фактично існують вони за рахунок інфраструктури Одеси. Черги в лікарнях, переповнені садочки та школи – типова ситуація для районів, що межують з такими житловими масивами. Ми содержимо більше 5000 дітей із пригородних зон. Це тільки ті, хто офіційно зареєстрований. І ми розуміємо, що їх кількість гораздо більше, тому що велика частина не реєструє дітей. В той же Крижановці, Фонтанці школи переповнені і просто об'єктивно не можуть прийняти дітей. Ну, ми вимушені приймати і по сей день. Ну, к сожалению, механізму взаємодії на сьогоднішній день, якогось відклику від районів області ми не отримуємо. Густонаселеність Одеси та її передмістя майже вдвічі більше за столицю. Експерти твердять, єдине рішення – розширити її межі. Для цього ще 5 років тому розробили концепцію «Великої Одеси». Концепція Великої Одеси передбачає входження у склад міста 20 громад в межах Сухого і Григорівського лиманів. Мова йде про такі населені пункти, як Крижанівка, Фонтанка, Усатове, Нерубаське, Авангард, Корсунці, Прилиманське тощо. Чиновники твердять, вони входять в орбіту мегаполісу, тож перспективи розвитку з ними тісно пов'язані. Частина Лиманського району, особливо там село Крижановка, если мы говорим в сторону Николаева, а часть Овидиопольского района, может быть, там уже я знаю, что есть Таировская громада, например, да, но здесь нужно садиться за стол переговоров и говорить о том, что все равно Одесса не должна быть сжата другой громадой, и Одесса должна иметь потенциал расширения своих границ. Пропозицію міста відхилили на нараді в обласній адміністрації, але там запропонували свій план ОТГ, в якому Одеса залишається без варіантів для розширення. Ми дважды присутствовали на совещаниях обласної адміністрації, давали свої письма. Городской голова обращался на государственные органы власти. Ми не були услышаны. На сьогоднішній день в плані перспективного об'єднання громад город Одеса остається в своїх границях, несмотря на всі наші попытки, просьби і так далі, і так далі. Ще одна проблема – самі передмістя пручаються можливому приєднанні до Одеси. Точніше, це роблять голови громад. Експерти твердять, частина з них просто боїться втратити свої посади та позбутися впливу. Где-то есть действительно какие-то бизнес-интересы, не только у руководителей органов местного самоуправления, у каких-то, скажем так, структур, бизнес-структур, которые давно работают в тех или иных селах, поселках, пользуясь авторитетом определенным, они против этих объединений. Мы вам четко, мы можем сказать однозначно, мы общались вот с представителями Усатовской сельской рады, Нерубайского, про Красноселку Таирова Авангард я уже упомянул, они все против. Фахівці пояснюють, розширити межі Одеси наразі можуть лише за 2 умов. Перша, якщо обласні ради виключать зі списку тих, хто бере участь у створенні ОТГ. Друга, якщо громади по сусідству визнають неспроможними забезпечити своє населення послугами охорони здоров'я, освіти чи культури. Тоді об'єднання можуть бути примусовими. Але коли настане цей етап, поки невідомо. Віталій Гарнов, Олександр Бондар, Роман Косенко, Перший міський.